Берлін сьогодні став у заторах через екодемонстрантів, які заблокували центр міста. Акцію влаштували представники міжнародного руху «Повстання проти вимирання». Вони вимагають вжити радикальних заходів, аби врятувати планету. Тетяна Логунова розкаже більше. Площа Гросерштерн – одна з найважливіших транспортних розв'язок Берліна. Сьогодні тут жодної машини, натомість сотні демонстрантів. Близько 5-ї ранку активісти міжнародного руху «Повстання проти вимирання» заблокували і саму площу, і всі під'їзди до неї. Тут понад 1000 активістів з усієї Німеччини. Приєдналася й молодь з Франції, Швеції та Польщі. Ми мирно блокуємо площу, а разом з нею і важливий транспортний вузол у середмісті. Наша вимога, щоб уряд Німеччини негайно оголосив надзвичайний кліматичний стан і вжив заходів щодо захисту довкілля. Під час акції демонстранти змонтували із дерева ковчег. Як нагадування, людство має врятувати клімат. Насправді немає ковчега, на якому ми всі зможемо врятуватися, тому ми повинні створити його самі, захистивши клімат. Акцію підтримали німецькі знаменитості, режисери, музиканти, актори. На заблокованій площі виступила і Карола Ракете, капітан судна, яка рятувала в Середземному морі біженців. Політики повинні оголосити надзвичайний екологічний стан і визнати проблему клімату екзистенційною кризою людства. Представники німецької влади вже відреагували, різко засудивши протести. Мовляв, блокада транспортних шляхів не має нічого спільного з мирною демонстрацією. Протестувати активісти планують упродовж тижня, щодня блокуючи ту чи іншу центральну вулицю міста, яку саме обіцяють оголошувати незадовго до початку акції. Аналогічні акції спротиву пройшли і в інших європейських столицях. Серед них Париж, Мадрид, Лондон та Амстердам. Уже повідомляють про кілька десятків затриманих. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».